Закінчив військову кафедру, отримав звання молодшого лейтенанта, час віддавати борг державі, вважають у Міноборони. Так званих піджаків, які не проходили військової служби, але мають офіцерське звання, призиватимуть на 18 місяців. В армії бракує офіцерів. У нас такий перекос вийшов у мобілізаційному плані. У нас є багато офіцерів, але в нас в той же час вакантні посади, ланки взвод, рота. Вони будуть проходити службу як звичайний офіцер, буде отримувати за це грошове забезпечення відповідно своєю посадою. Щоправда, збирати рюкзаки офіцерам запасу поки що зарано. На всю Україну таких щасливців буде до 5 тисяч. Відтак Львівщина делегує до армії не більше 500. На даний момент усно було озвучено, що ми їх будемо призивати. На сьогоднішній день до 43 років проводиться вивчення офіцерів запасу, які пройшли військову кафедру. А з 43 до 53 це будуть призиватися люди в небойові частини. До війни військова кафедра при Академії сухопутних військ імені Сагайдачного ледь жевріла. Сьогодні ж майбутніх офіцерів тут навчають на новеньких тренажерах та в облаштованих класах. Так. Во, молодець, так, во, розбіл, молодець. Навчання у студентів один раз на тиждень. Дівчата та хлопці в рівних умовах. Я військовослужбовцем колись був тато, зараз працюю в військовій частині мама. У мене така як можливість продовжити сімейну традицію. І я хочу себе реалізувати. Не тільки в сім'ї, але й в службі. Університет Франка щороку делегує на військову кафедру до 200 своїх студентів. Попит на військову справу не зменшився, а навіть навпаки. Цього року теж Національна академія в січні місяці нам прислала інформацію про те, що оголошує набір на навчання. І студенти по факультетах зголошуються, до речі, викликають велику активність перед це, особливо дівчата, хочуть стати якраз лейтенантами запасу. На кафедрі 23 військові спеціальності – піхота, десант, розвідка, зв'язок. Артилеристами, до прикладу, здебільшого стають математики. Кожен рік ми приймаємо на навчання після певного відбору до 1000 чоловік студентів 26 вузів міста Львова, крім медичного університету і католицького. В нас розділено так на дві групи більш-менш. Це політехніка і ЛНИО. Зараз тут два взводи знаходяться. Але ми так перемішані. Та от є і фізмат, політехніка, це і захист інформації, і комп'ютерна інженерія, і програмна інженерія. В основному ми айтішники. 4 семестри навчання і СПУДЕЙ паралельно із цивільною спеціальністю отримує звання молодшого лейтенанта. Ймовірність потрапити на справжню службу їх поки що бентежить мало. Це ніби трохи хвилює, але загалом не лякає це питання, бо всі мали бути готові до цього, що нас можуть прикликати в будь-який момент. Чи відправлятимуть призваних офіцерів запасу на фронт, залежатиме від їхньої згоди та пройденої підготовки. По закінченні служби у лейтенантів є вибір – повернутися до цивільного життя або підписати контракт. Юрій Герун, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.